Історія рятунку Мартіна Лютера. Рейхстаг прийняв рішення, постанову про те, що Лютер – державний злочинець. Що з Лютером відбувається? Лютер виїжджає за межі Віттенбергу. Проїхали вони зовсім недалеко, це було десь під вечір, заїхали в ліс, Лютер сидів на возі. Коли Лютер розмірковував про свою долю, раптом він побачив, що у цього воза оточили якісь вершники, схопили його, одягли на голову мішок, і Лютера на деякий час не стало. До Віттенбергу лише дійшла звістка, що Лютер зник, щез, загинув. Але Мартін Лютер виявився живим. Чому? Тому що його покровитель – це курфюрст Саксонії Фрідріх Мудрий. Зрозумів, що вчення Лютера має раціональне зерно. І тому, очевидно, що навіть не знаючи досконально всіх тонкощів вчення Мартіна Лютера, він вирішив, що необхідно зберегти цю людину. І тому це саме його рицарі викрали Мартіна Лютера і перевезли його в Варбурзький замок. І ось там Лютера оселили на деякий час, сховали під гніву імператора. Чим займається Мартін Лютер там? Мартін Лютер, відійшовши від гострої ідейної боротьби, займається перекладом Святого Письма. Він вирішив в кінці кінців виконати ось ту давню мрію, перекласти Святе Письмо і дати людям на зрозумілий німецький мові. Шукайте один одного на сайті фільму.